Алло? Алло, доброго дня. Сашко, доброго дня. Це Богдан Кутєпов. Так, привіт, Богдане. А ти Сашко Черненко. Розказуй, що там, ти десь ти на Луганщині, чи ти просто знаєш? Ні. У нас просто ми в постійному контакті з членами виборчих комісій. Почалося тобто, інформація з перших років членів комісій. Почалося вчора, і ми про це писали, що вчора без зброї прийшли на засідання комісії кілька козаків і сказали, що до понеділка, щоб комісія не працювала, бо в понеділок вже прийдуть зі зброєю. Але, очевидно, вирішили не чекати понеділка. Сьогодні приблизно в 8:30 ранку 8 озброєних козаків з автоматами на чолі з неким господином Петровим рвалися в комісію, сказали віддати документацію, віддати комп'ютери, навіть віддати гроші. А голова комісії, яка, до речі, вчора сказала, що це не був напад, а просто її знайомі козаки прийшли до неї в гості провідати, сьогодні вона злягла нібито з гіпертонічним кризом, тобто комісія без голови, не знає, що робити, поки що вони не віддають. От станом на хвилин 40 тому була словесна перепалка, ще документи не віддали, але настрій комісії такий, що дійсно б, ну, оскільки є реальна загроза життю і здоров'ю, ну, от, можливо, щось вони встигли заховати, щось ні, тобто подробиць поки що немає, але очевидно комісія це працювати вже нормально не буде. Так, я зрозумів. Але от як експерт також хотів би запитати, ну, як в експерта, вірніше, скільки таких ОВК потрібно терористам захопити, щоб зірвати вибори на Сході? Ну, дивіться, яка сьогодні історія? Сьогодні є 22 округи в Донецькій області і 12 в Луганській. Із них, в принципі, в досить третині, як мінімум, там 9 в Донецькій, навіть не було створено дільничних комісій, вони навіть не почали працювати. А в інших, ну так якось худувалко, але комісії працюють. І очевидно, вчора ще з Луганську в Антрациті була подібна ситуація, в Краматорську і в Донецьку. Очевидно, почалася спланована методична кампанія по блокуванню роботи окружних комісій. І, тобто, вона набирає оберти. Тому сьогодні вже можна сказати, що половина окружних комісій навряд чи може провести вибори в Донецькій, Луганській області, але ця цифра може збільшуватися з кожним днем. Тому що міліція не те, що не охороняє, за деякими даними, власне, цих козаків вчора міліція і підвозила. Тобто, комісія навіть не розглядає думку звертатися до міліції, тому що знає, що захисту там чекати не можна. Тому сьогодні принципово, щоб в Донецькій і Луганській області вибори відбулися в кількох округах. Сказати сьогодні, що ці області вже обидві повністю втрачені для виборів, не можна і не потрібно. Тому що, так, значна частина, особливо там Слов'янськ, ми розуміємо, що ні про які вибори там, там хліб не можна підвести, а не те, що в бюлетені. Але в оцих сільських регіонах і в інших, де комісія не працює, небезпечно, треба посилено взяти їх під охорону і не місцевими правоохоронцями. І сьогодні для нас принципово хоча б, щоб третина дільниць в цих областях запрацювала, щоб нас не казали, що дві області не брали участь у виборах. Ясно, зрозуміло. І що робити з керівникам інших окружних виборчих комісій? Тобто, як їм посилювати свою безпеку, чи не знаю, берегтися? Ну, їм безперечно потрібно, можливо, десь поки що піти на такий антисоціальний, збиратися, можливо, не в звичному місці. Ну, ця проблема почнеться, коли через тиждень мають вже в окружній комісії доводити бюлетені. Надруковані. І безперечно, найлегше зірвати вибори, це там забрати або знищені бюлетені. І тому ну, і проблема це поки що маємо з окружними комісіями. Не знати, як бути з дільничними комісіями, тому що їх більше, але їх всі по
посилювати охорону максимально, і в першу чергу бюлетенів, залучати Нацгвардію там, де це можливо. Ну, все-таки я думаю, що сьогодні не контролюють сепаратистські сил всю територію області, і не треба просто це допустити. Дякую, Сашко, за включення.